Українські випускники цими днями вишукуються на прощальну лінійку. Сьогодні останній дзвоник пролунав для вже колишніх учнів столичного київського фізико-математичного ліцею. Про плани майбутніх науковців розкаже Даніїл Снісар. Більше півсотні випускників ліцею при університеті Шевченка сьогодні востаннє сіли за шкільні парти. Прощальному дзвонику радіють. Кажуть, це чи не єдина можливість хоча б на короткий час забути про підготовку до ЗНО. До незалежного оцінювання готова, каже випускниця 11 В класу Катерина. На ЗНО складатиме фізику та математику. З вибором факультету ще не визначилась. Каже, напевно, він буде пов'язаний з точними науками. Досі не вирішила, але от вступити я збираюся в КНУ на фізичний факультет, або я не знаю, я ще не вирішила, напишу ЗНО і тоді дізнаюся. Такий вибір схвалюють і батьки дівчини, науковці. Кажуть, з напрямком навчання донька визначилась сама. Книжки з математики, спілкування в цій темі, тому, можливо, це і посприяло тому, що вона вибрала саме цей фах. Не менше за батьків хвилюються, за своїх учнів – учителі. Для досягнення мрії вони повинні вміти ставити мету і працелюбністю, працездатністю досягати її. У небо вчорашні учні випустили десятки повітряних кульок. Кажуть, в такий спосіб позбиваються усіх негараздів, які траплялися упродовж навчання у ліцеї. Далі традиційні вручення відзнак за досягнення у навчанні, вальс від випускників і ось хвилююча мить. На подвір'ї лунає останній дзвоник, якого вони так довго чекали. Не бойтесь, не бойтесь випускного і не бойтесь ЗНО. Но не нужно гулять, надо готовиться. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.